питання Криму для нього є питанням принциповим, і поки він в Кремлі, змінювати це не буде. Крим буде повернений дослівно через труп пана Путіна. Але інше питання – це питання Донбасу. І Донбас для Путіна, звичайно, це така вализа без ручки. Там, для нього треба зберегти своє обличчя будь-яким чином, щоб казати громадянам Росії, що дивіться, ми ставили певне завдання для нас, і ми їх зробили. Там російська мова чи щось інше. Тобто ми перемогли. Окей. І Росія може піти з Донбасу. А Крим віддавати вона не буде? Крим вона віддавати не буде, поки Путін у Кремлі.